Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 квітня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 460 260 особин за добу, 730, і поранено 1 380 780 писиголовців за добу, 2190. Танків 7236 одиниць за добу, 7. Бойових броньованих машин 13904 одиниці за добу, 8. Артилерійських систем 11 736 одиниць за добу, 17. Реактивних систем залпового вогню 1046 одиниць. Засобів протиповітряної оборони 768 одиниць за добу, 1. Літаків 348 одиниць. Гелікоптерів 325 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9384 одиниці за добу, 5. Крилатих ракет 2117 одиниць за добу, 2. Кораблів-катерів 26 одиниць. Підводних човнів 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 15812 одиниць за добу, 27. Спеціальної техніки 1934 одиниці за добу, 8. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine!